обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України. Так, біля могил січових стрільців та сучасних воїнів української армії випускники військової кафедри Прикарпатського університету складали свою першу присягу. Всього їх 58. Більшість хлопці, хоча були й дівчата. Серед них і Софія, дівчина в майбутньому, можливо, присвятить життя армії. Я хотіла цього, тобто це було моє свідоме рішення, мені не було важко. У мене сім'я військових, батько військовий, і відповідно в нас частково пішло по сімейному, а плюс мені завжди це подобалось. Пані Василина прийшла, аби подивитися на присягу свого сина. Емоції жінка не приховує. Приймає присягу, гордимося цим, радуємося. І в той же час переживаємо за долю України. Коли син вирішив здобути військовий фах, батьки не відмовляли. Підтримали, звичайно. Підтримали, це ж гордість наша, служити Україні. В університеті відзначають, все частіше випускники продовжують службу у Збройних силах. Останнім часом, значно більше студентів, які закінчують, виявляють бажання зараз проходити службу. Хто хоче йти? З минулого року у нас 5 або 6 чоловік на контракт пішли в бойові частини. Цей випуск, який зараз є, теж є люди, які цікавляться і хочуть присвятити своє життя службі в армії. Всі випускники військової кафедри стали офіцерами запасу. Роман Стельмах, Олег Рудак, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».